Таксисти заїжджають на парковку на вулиці Бережанській. Станом на 10 годину в колоні 20 машин. Один із водіїв, Андрій, каже, загалом сьогодні почергово приєднуються до акції приблизно 100 водіїв. Вони вимагають підняти мінімальний тариф на перевезення, бо піднялись ціни на пальне. В даний час ми працюємо на податки і на пальне. Водіїв практично для того, щоб забезпечити власну сім'ю, коштів не вистачає. Щоб ви собі уявили, що водій, перебуваючи 8-10 годин за кермом, може заробити 200 гривень принести додому. Ви змогли би прожити, прохарчувати свою сім'ю за такі кошти? Далі водії їдуть на вулицю Степана Будного. Таксист Богдан також не захотів називати своє прізвище. Каже, коли почав працювати, фірма компенсувала низьку вартість поїздок. Зараз, каже, компенсації немає. Є різні класи автомобілів і різна кількість поїздок за місяць, тому на пальне неможливо сказати точно, скільки витрачається. Ну, але в середньому це йде не менше 5 тисяч гривень тільки на пальне, плюс в районі десь 3-4 тисячі на обслуговування автомобіля. Далі водії повернули на проспект Степана Бандери. Таксистка Ольга каже, загалом водієм працює 11 років. В онлайн-таксі з червня минулого року. Зараз тарифи не відповідають дійсності, розумієте? Це тарифи застарілі. Тарифи були введені тоді, коли бензин був 25 гривень, 24-25. Зараз бензин підняли ціни на 36. Тобто водій все, що заробляє, він заробляє на заправку. А водієві навіть не залишається прожиткового мінімуму. Тарифи підвищать, але не у всіх містах, каже операційний директор онлайн-таксі «Уклон» Сергій Смусь. Ми будемо йти на зустріч, ми будемо у деяких містах підвищувати тарифи. Наприклад, у Києві ми вже підвищили тарифи. Суть зараз цієї проблеми не у тому, що ми там не хочемо підвищувати тарифи, а є конкуренція, є інші компанії, є ринок, і кожен встановлює свої ціни. Якщо хтось буде ставити набагато менші ціни, всі водії підуть туди і возити ще по більш низьким цінам. Тому ми завжди орієнтуємося на середину, щоб було і водію добре, і клієнту. Тернополяни, з якими ми поспілкувались про можливе підвищення тарифів на таксі, кажуть так. Я і їх розумію, і хочу найщу ціну, звісно. Як споживач, звісно, що я не хотів би, щоб було підняття. Знову ж таки, якби я перевозив людей, напевно, що я б відстоював думку інших. Кандидат технічних наук Микола Буряк про вимоги таксистів каже так. Обґрунтованість тарифів, я думаю, можуть бути і доцільними, але також потрібно врахувати, що багато в нас фірм таксі, які працюють в Тернополі, це стосується і онлайн-сервісів, які працюють практично без документів, які не мають ліцензій, які не мають страхівок, яких не пройдені техогляди, обов'язкові є, яких немає страхівки пасажира, страхівки водія. Це вони їх ставить, так би мовити, трошки в іншу лігу. Вони практично, як на мою думку, працюють практично нелегально. Вони надають послуги, але коли ви подивитесь документи, що вони надають, наприклад, ці онлайн-таксі, вони не надають послуги таксі, вони надають інформаційні послуги водіям. Практично вся відповідальність лежить на водії, і фірма надає лише інформацію. І вважається, що це не є таксі, вони не оподатковуються, вони нічого абсолютно не сплачують. Навіть служби, які займаються контролем перевезення, вони не можуть їх притягнути до відповідальності, тому що згідно з законами України, таксі – це є автомобіль, який має відповідні розпізнавальні знаки, тобто шашечка. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.